На телеканалі «Київ» свої двері відкриває місто добра. Місто, головні закони якого пишуться на основі співчуття, взаємодопомоги та віри. Наше місто унікальне, адже кожен його мешканець на власному прикладі довів – робити добрі справи просто. Я запрошую вас у місто, яке телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Усім добрий вечір. Ми розпочинаємо. Дівчинка Кіра з характером Маші. Така ж непосидюча і допитлива, як героїня її улюбленого мультфільму. От лише на відміну від мультяшної дівчинки, яка залишиться маленькою на довгі роки, реальна щодня стає дорослішою. Але що очікує її у цьому дорослому житті? Затяжні пологи, які тривали майже 2 доби, не пройшли безслідно для немовляти. Їх наслідки у маленької Кіри проявилися лише за кілька років і докорінно змінили життя родини. Увага на екран. Ані хвилини на одному місці. Напевно, так можна описати характер 6-річної Кіри. Вона прагне дізнатися якомога більше, познайомитися з новими людьми і нічого не боїться. А ще вона з народження звикла боротися. Коли я рожала, виходить, в суботу почались такі предпосилки, щоб рожати, да? Нам відтягнули роди. И подождали, продержали до понедельника. Я долго не могла разродиться, у нее была гематома с правой стороны. И потом уже мне врач-акушер говорила, что пуповина она была обмотана, все, и она такого цвета была у меня, сине-фиолетового. Тоді в стані дівчинки лікарі нічого страшного не побачили і через 5 днів відпустили додому. І справді, вона була як всі. На радість батькам вона росла здоровою та життєрадісною дитиною. Проте згодом мама помітила перші ознаки захворювання. Годам, мабуть, 3-3,5, тому що вона ж вже ж пора говорити, да, вона не говорить. Там окремі слова там говорила, мама там таке. Ну, в основному не хотіла говорити. Ну, плюс то, що вона пізно ходити почала. Це так, десь к 2 годам. З цього часу життя родини Степанюк кардинально змінилося. Їхньою другою домівкою стали лікарні, найкращими друзями – лікарі в білих халатах. Постійні аналізи та процедури, до яких поступово звикаєш і які стають звичайною буденністю. На даний момент нам приписали успокоїтельне, потім логопед, дефектолог, навіть не так логопед, як дефектолог, психолог, постійно, щоб вона розвивалася, постійно якісь їй рисунки, завдання давати. Кіра обожнює мультфільми і може годинами їх дивитися, а ще малеча не може жити без спілкування і заводить розмову з усіма, кого побачить на вулиці. І хоча здорові діти не завжди її розуміють і деколи ображають, дівчинка не засмучується і прагне до нових знайомств. Вона дуже любить з дітьми гратися, от у нас на вулиці діти там як збираються всі літом, чоловік, мабуть, 14-15, вот много детей. И она с ними. Вот. Если мы где-то едем там в маршрутке или в больнице где-то находимся, она всех зацепит, всех, всем улыбнется, всем ручкой помашет. Даже вот незнакомому человеку. Тетя, привет. Зараз Кіра має пройти курс лікування, але для цього потрібні гроші. 15 тисяч гривень, яких в родині Степанюк немає. Мати дівчинки Діана сподівається на допомогу небайдужих. К 10-11 годам можно поправить ее. Она даже сможет ходить в обычную школу. Любой маме хочется, чтобы были детки здоровые, так что. Мама Кіри Діана Степанюк разом зі своєю донечкою сьогодні в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Експертне коло представлятимуть Надія Брагіна, лікар-невролог Українського медичного центру реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи. Вечір добрий. Добрий вечір. Костянтин Дубовик, психіатр, вітаю. Добрий вечір. А також Олена Статилко, вчитель-дефектолог вищої категорії, логопед-коректолог. Добрий вечір. Діано, ви кілька днів народжували Кіру. Чому так? Що лікарі говорили? На суботу зранку я дзвоню лікарю, кажу, що так і так, вже чувствую по собі, що пологи вже близько. Вона каже, їдьте в лікарню, я зателефонувала лікарям, вас будуть там чекати. Ми приїхали, все, врач один мене взяв на осмотр, другий взяв на осмотр. Ну, говорять, ще не відкривається, матка, да, все, можна ще ходити. Мені дали вечором укол і продержали ще
в воскресенье я уже ходила, я ощущала хорошо схватки, все. Ночь уже в воскресенье я не спала, потому что уже боли были такие. Ну, врач за это все время не приехал за выходные. И в понедельник утром, только приехав на работу, она меня взяла на кресло. Все, говорит, к часу родим. 3:15 дня, да, я только родила, получается. И то уже помогали мне, как бы, и выдавливали. Но девчонка заплакала одразу, так? Не плакала вообще. Она такого цвета была, ну, синяя, я не знаю, сине-фиолетовый цвет такой. Потом мне уже акушер пришла к нам. Акушер пришла ко мне в палату через пару дней и сказала, что она была, даже не мне, а маме моей, что она была обмотана пуповиной. И не один раз, там два или три раза, получается. Я хочу сказать, асфиксия здесь однозначно была, потому что я ознакомилась с документами, сама оценка по Абгар была 6-7 баллов. Это асфиксия средней степени. Кефалогематома говорит тоже о том, что роды прошли неблагополучно. Я в этом плане не берусь как-то оправдывать акушеров. Но я хочу акцентировать еще на одном моменте, который я заметила, наблюдая за ребенком сейчас и ознакомившись с документом. С самого начала здесь ставят диагноз стигмы дисэмбриогенеза. Есть комбинированный врожденный порок сердца. И есть аномалия головного мозга на МРТ. Эти особенности заложились еще внутриутробно и никаким образом от родов не зависели уже. И ребенку не случайно делали генетический анализ кариотипирования, потому что искали здесь возможную генетическую патологию. И в принципе в диагноз ей пишут последствия преперинатального поражения нервной системы. То есть, да, в родах проблема была однозначно, и этому следовало уделить внимание с самого раннего периода. Обычно, когда 6-7 баллов, к нам часто направляют этих деток уже до месяца на диагностику. Но и врожденные особенности здесь тоже имеют место. Врожденные особенности мозга, которые переделать анатомический мозг никто, увы, не в силах, и которые тоже играют очень существенную роль в развитии ребенка, в его особенностях развития речи, поведения, психики и так далее. На сегодняшний день какие диагнозы вам ставлять? Какие у вас стоят диагнозы? Перше, то, что по сердцу, то відкрите овальне вікно, потім пренатальне пораження центральної нервної системи до уровня легкої умственной отсталости. Поражение речи, моторную алалию и гиперактивность. По ножкам еще ничего не говорят. Как бы идет деформация, но конкретного ничего нет. Большинство того, что назвала Диана, это ваш профиль, правильно? Это не неврологи? Так. Я погоджуюсь с колегою, есть порушення розвитку. В принципе, если брать останні критерии по выставке діагнозів, то это є порушення нейророзвитку мозга. Тобто мозок як сам не постраждав, але постраждали певні функції в своєму розвитку. І тому зараз важко сказати, чи була в нас вроджена розумова відсталість, те, що виставляють діагнози, тому що я в документах не знайшов рівень розумової відсталості. До рівня легкої розумової, але об'єктивних цифр в нас немає. Чи це може бути набута легка розумова відсталість внаслідок того, що з дитиною просто ніхто адекватно, нормально не займався? Тобто її там батьки помічали, що є проблеми в розвитку, помічали лікарі, радили якісь консультації, але ніхто не пояснив мамі, як саме треба займатися з дитиною і що треба напрацьовувати. Ну от ми говорили в сюжеті, що ви були в численних, ну багато разів в лікарнях. От ви займалися, ви що лікували? Ми дуже сильно, десь з 3 місяців, дуже сильно ми почали боліти, от бронхіт, ну, з обструкцією. Вона у мене свистіла так, що от, ну, такі хріпи постійні були, ну, це з народження були. И она, получается, мы постоянно лежали по больницам, именно леча этот обструктивный бронхит. Ну, там же, на месте уже в больнице, и массажи, там как бы неврологи смотрели. Но нам все неврологи говорили, что ребенок здоров. Во всех выписках у меня написано, по неврологии ребенок здоров. В перші роки життя дитина йде на консультацію до педіатра. Педіатри, на жаль, цими проблемами особливо не переймаються і не займаються. Якщо направляли до неврологів, неврологи подивилися, своєї патології яскраво виражено, вони не помічали. Направити до психіатра, ну, це завжди досить важко і для спеціалістів, тому що вони переживають, як на це відреагують батьки, і для батьків дойти до психіатра. Тобто в нас є досить велика стигма психіатричних лікарень, тому що, на жаль, дитячі психіатри все одно приймають тільки на базі психіатричних лікарень або в поліклініках. І завжди батьки цього бояться. Ну от скажіть мені, легка розумова відсталість – це те, з чим можна боротися? Це те, з чим треба працювати? Дивіться, і можна те, що я казав на спочатку. Якщо це легка розумова відсталість вроджена, то, на жаль, нічого ми вже зробити не зможемо.
дитина буде розвиватися, вона буде розвиватися повільніше, ніж всі інші діти, але всі навички і функції вона зможе розвинути. Якщо це набута розумова відсталість за рахунок того, що з дитиною просто ніхто не займався, тоді це можна надолужити просто спеціальними корекційними заняттями. А це можна визначити? Тобто ви там співбесіда чи якісь, тобто, чи якась діагностика? Треба обстежити дитину на заняттях з психологом. Час виявлення і тестування IQ можна збагнути, чи є в неї вроджена аномалія розвитку, чи це в набуті проблеми. Є ще одна проблема, Діано, бувають приступи істерики в дівчинки, так? Да, дуже сильні. Вона себе починає рвати волоси і, ну, зараз не так, звісно, ну, кусається, да, от пальчики, от, якщо обратили внимание, это она себя так кусает кожу прямо. Ви помічали, що стає причиною? Если что-то ей не даешь, там, да, вот, ну, как бы, то, что она хочет, вот, в этом плане, ну, ну, это у нее начались они где-то с 2 лет. Це є, в принципі, поведінка самопошкоджуюча. Питання в тому, чому вона це робить, от мама правильно сказала, коли їй щось не дають. Дитина збагнула, що це найбільш ефективний важіль, як можна впливати на батьків. Мені щось не дають, я буду плакати. Те ж саме досить багато у маленьких дітей зустрічається, що коли вони не отримують бажаного, вони можуть там впасти, вдаритись головою чи ще щось, щоб заплакати. Тобто це не розлад, це просто там моменти виховання? Дивіться, це є особливості дійсно розвитку, це є розлад і є проблеми з вихованням. Тому що батькам не пояснили, що деякі форми поведінки можна було просто ігнорувати, деякі форми поведінки просто переключати. Тобто під час от таких істерик, якщо дитину переключати на якийсь інший процес, вона не буде займатися самопошкоджуючою поведінкою. На сьогодні Кіра говорить такі прості слова, так? Мама, тьотя. Мама, тьотя, там хліб у нього, хліпі, дай хліпі, там хочу хліпі. Там, мама, йдемо, там вона говорить, тьотя, дядя, котик у нього, мяу. У цьому напрямку як працюєте? Ну, ми на сьогоднішній день ходимо в школу, в нульовочку клас, і школа номер 2, от, на Янгеля знаходиться. Звичайна і якась чи спеціалізована? Спеціалізована, там, іменно для діток з умственною відсталістю. Ну, от з сентября місяця вона намного більше почала розмовляти, і так навіть по 2-3 там слова, да, от, як би почала говорити. Коли треба було починати ось таку роботу? Ну, в принципі, можна було і раніше починати, але як я побачила за сюжетом, в принципі, з дівчинкою вдома займалися. Бо малювання, пластилін, наскільки я зрозуміла, є там. Тобто, я не можу сказати, що дівчинкою зовсім не займалися. І те, що ви зараз в школі, це добре. Це правильно, що вона пішла в колектив, що вона займається зі спеціалістами. Це іде корекція. Це іде корекція, і дитина навчиться того, чого вона може навчитися за своїми можливостями. Те, що їй дано, то воно візьме. Дівчинка мені сподобалася тим, що вона активна. А це, звичайно, інколи буває, що як навчити таку активну дитину? Можна навчити, можна підібрати ключика. І ця активність дає їй бажання пізнавати нове. Це теж добрий показник. Скажіть мені зі свого досвіду, діти, в яких стоїть діагноз легка розумова відсталість, якого максимуму можна з ними досягнути, якщо от інтенсивно працювати? Значить, з них їх можна соціалізувати, вони можуть себе забезпечити, вони можуть отримати професію, звичайно, не складну, інститути, університети – ні, але таку професію, яка буде приносити, скажімо, дохід і дозволить жити, спілкуватися з іншими, так, вести більш-менш достойний образ життя, це можна. Діано, наразі ви хочете пройти курс лікування в центрі стимуляції мозку. Так. Хто вам порадив таке лікування? Ну, в мене працювала там знайома. І от вона мені предложила, говорить, давай, говорить, попробуємо у нас, тому що от багато дітки там приїжджають і з ДЦП, як би, і з діагнозом, ну, дауни, як би, то, говорить, є улучшення. От, і... Ви були на консультації вже? У невролога
изначально только вот по документально. Я подъезжала, смотрели документы, что они, так, с таким диагнозом к ним можно у них лечиться, реабілітацію проходить. У мене тут є деякі питання, тому що ніхто, на жаль, не знає, що ми саме простимулюємо. Враховуючи активність дитини, може бути так, що так вона почне говорити. Почне набагато краще говорити, але її гіперактивність ще буде більшою і її просто неможливо буде спіймати. Я в данном случае согласна с тем, что здесь больший результат мы получим от работы с педагогами, логопедами, психологами. Я не отрицаю полностью, скажем, этот метод. Микрополяризация о нем в последнее время, там позитивные отзывы есть. Но ждать, что он совершит революцию, нет. И учитывая, что у нас детки до трехлетнего возраста реабилитируются в центре вообще со всеми проблемами, то нас нередко наши педагоги, психологи, логопеды к нам подходят и просят доктора, лечащего невролога, пожалуйста, не давайте стимуляторов, потому что мы не можем удержать ребенка в стульчике перед столиком, где мы занимаемся, и 10-15 минут, и мы не можем за занятие ничего набрать. Если эта поляризация вдруг нам даст повышение активности, и ребенок не будет выполнять рекомендации логопеда, педагога, психолога, не будет с ними работать, у нас может получиться больше вреда, чем пользы. Ви ще раз добре подумайте і виріште, а ми допоможемо зібрати гроші, необхідні там чи на ці процедури, чи на якісь інші, тому що працювати з дівчинкою треба. Підтримати Кіру Степанюк просимо у вас, шановні глядачі. Реквізити, за якими цю підтримку дуже чекають, наразі ви бачите на своїх екранах. Шестирічна дівчинка з усіх сил намагається подолати наслідки численних хвороб. І їй у цьому допомогти ми просто зобов'язані. Тож не будьмо байдужими. Прийміть, будь ласка, від нас ці подаруночки, а разом з ними побажання не здаватися, стукати у всі можливі двері, і все буде у вас добре. Кажи дякую. Вона збирає слова, розгублені і розкидані у Всесвіті, бо точно знає, вони – найсильніша зброя. Та своїми словами, складеними у рядки і стовпчики, Оксана Бондар не ранить, а навпаки – намагається лікувати. Про вірші, здатні надихати і вселяти віру, ми розкажемо вже за кілька хвилин у програмі «Місто добра». Програмі, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Програма «Місто добра» знову в ефірі. Ми запрошуємо вас долучитися до цього унікального проєкту, який телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Колись доля намагалася відібрати у неї все, залишивши на самоті із безкомпромісним діагнозом. Та замість помсти Оксана Бондар вибрала шлях власного розвитку. Тепер у неї є улюблена справа, вірні друзі, кохання, а ще яскравий талант і гаряче серце, тепла якого вистачить на увесь холодний світ. Увага на екран. Не здавайтесь, ніколи ні за що не здавайтесь, нічого невозможного нет. Даже смерти в лицо улыбайтесь, но не ждите улыбки в ответ. Если трудно, так станьте смелее. Каждый день это маленький бой. Только тот продержаться сумеет, кто способен сражаться с собой. Її вірші – це її життя. Вони допомагають Оксані не опускати руки та завжди вірити у краще. Попри всі життєві складнощі, попри образи та сльози. Я начала писати стихи в 16 років. Із-за проблем зі здоров'ям мені становилось краще, коли я почала писати стихи. Її вірші надихають. Вони вселяють надію, що незабаром все буде добре. Саме це Оксана прагне донести людям, які опинилися в складних умовах. Щоб вони боролись і не здавались ніколи. Оксана хвора на дитячий церебральний параліч. Проте ця хвороба не заважає їй жити повноцінним життям. Дівчина каже, їй не знайомі поняття депресія, сум або поганий настрій, адже її завжди підтримують друзі і кохання. Ми вчились в місті на комп'ютерних курсах для інвалідів. Ми там з ним познайомились, подружились і почали спілкуватися.
Кохання з першого погляду. Віталій став для дівчини опорою та підтримкою. Куди б не пішла Оксана, де б вона не виступала, хлопець завжди поруч з нею і надихає на нові звершення. Вона добра, чувственна, ласкава. Така я та сама сказала, так, бути на Востока. Я теж пунктуальна, любить. Вежливо, чтобы меня никогда не хамил, да, родная? Да. Всегда извинялся. Ну, целеустремленной мы с ней будем. Вона талановита і безмежно обожнює життя. Аплодисменти та захоплені очі слухачів вселяють віру та дають поштовх на написання нових, кращих творів. Оксана – юна знаменитість, яку раді бачити і слухати на фестивалях і конкурсах всеукраїнського масштабу. У нашій студії сьогодні коханий Оксани Віталій Кочетов. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Оксана захворіла, правильно? Правильно. Не могла до нас... Ну, ви від нас передавайте, щоб вона одужувала якнайшвидше. А ми, поки тут її немає, поговоримо. Я правильно зрозуміла сюжету, що вона головна у вашій парі? Правильно. Ну, це вас ніяк не тривожить, не бентежить? Абсолютно. Абсолютно. А от Оксана так само в сюжеті говорила, що ви познайомилися, потім подружилися. А от хто робив перші кроки на зустріч, от, щоб ваші стосунки переросли із дружніх в романтичні? Ну, я старався проявляти себе от з хорошої сторони, так як всі от мужчини. Тобто все время з нею знаходився рядом в трудну минуту. Забывал, давал знать, чтобы она забыла все о том, что она пережила. Я имею в виду вот эти все трудности. Негоразд у нас. И благодаря мне немножко она расцвела. Она уже начинает на жизнь по-другому смотреть. Переосмыслила ночь. А сколько вы уже разом? Это 6 лет. Оксана, вона творча людина. Да. Творчі люди, вони особливі. Вони якісь примхливі, вони не люблять побутових справ, от вони займаються творчістю. От Оксана, вона така? Да. Як, ну там, ви з цим миритесь, чи ви цього не помічаєте? От я колись читала, що справжнє кохання це коли ти не миришся з недоліками коханої людини, а коли ти їх не помічаєш. От в вашому випадку це як? Хто в вашій родині прибирає, готує їсти? Я можу припустити, що здебільшого ви, тому що Оксана, вона займається творчістю. Да, допомагає бувати їй. Собаки гуляли було. Тобто магазин ходимо в місті. Я ще хочу про творчість Оксани запитати. Її вірші, як ми розказували у сюжеті, вони там вселяють віру, вони про силу духу, але ж є і про кохання, напевне. І взагалі, от Оксана, коли пише вірші, вона вам їх читає, тобто можна сказати, що ви її перший слухач? Ну, мені зборник подарила недавно. Дуже мені було це приємно, що у мене аж сльози пішли вдома. Мама показує, от ця дівчинка, талант. Тепер ви коханий знаменитості. Вас, до речі, це не бентежить от бути в тіні? Мені навіть приємно. Добре, і ще скажіть, що для вас щастя? Щастя, коли ти знаєш, що завжди твоя кохана поруч. Ми бажаємо тоді вам зберегти це кохання на довгі-довгі роки. А щоб бути щасливою нашій героїні, Кірі Степанюк, потрібно пройти непростий шлях. І без нашої підтримки їй із цим завданням не впоратися. Реквізити, за якими можна перераховувати допомогу, наразі на ваших екранах. Гроші родині потрібні на реабілітацію малечі, яка має чимало діагнозів, у тому числі і легку розумову відсталість. Тому долучайтеся. Віталію, передайте Оксані від нас цей подаруночок із побажанням, як я вже говорила, пошвидше одужувати, ну і творчої наснаги їй. Дякую. Зустрі...
зустрічайте в нашому місті добра і ще одну творчу особистість. Цього разу зі світу музики для нас співає Алла Кучерук, викладач музичної школи, лауреат всеукраїнських і міжнародних пісенних конкурсів. І признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти черзілля шукала, сонце руду знайшла і мене чарувала. Бачу я тебе в снах у діброва зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене. Не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов мої мрії. Червону руту нашукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти. Дякую усім, хто сьогодні завітав до нашого міста добра, і бажаю усім здоров'я і Божого благословення. Ну, а нам настав час прощатися, але місто добра, як завжди, відкриє свої двері рівно за тиждень. Наступної середи ми будемо чекати вас у місті добра, проєкті, який телеканал «Київ» будує разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». На все добре!